Різні за віком, професіями, віросповіданням та національністю, але однакові у своїй відданості Україні. Коли прийшла війна, вони залишили домівки і стали на захист держави. Це добровольці. 6 років тому 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон «Нові Петрівці» для формування першого добровольчого батальйону. Потім до них долучилися ще тисячі людей, які вирушили на Донбас. День добровольця, котрий відзначають 14 березня, започаткували на їхню честь. Про шлях в АТО кропивничанина Бориса Смалеуса розкаже наша Лілія Кочерга. Борису Смалеусу 45. У юності мріяв стати розвідником. Втім, батьки переконали освоїти професію ветеринара. З часів Революції Гідності займається волонтерством. Стояв у витоків кропивницької самооборони. Від початку російської агресії узявся допомагати армії. Побачивши, що захисників на фронті не вистачає, пішов на війну добровольцем. Причина не піти в регулярні частини була та, щоб не перервати спеціальність і не залишити сім'ю без засобів до існування. Тому був вибраний саме такий метод, щоб можна було і забезпечувати сім'ю, працювати, і, наприклад, допомогти країні в обороні. Питання стояло саме в такому контексті, тому що я не бачив ніякого громадянського, навіть не бачив основ ніякого громадянського конфлікту. Було зразу зрозуміло, що це трохи навіть і не сильно гарно прихована агресія. Улітку 2014-го Борис Смалеус вже був на передовій. Займався розвідкою питаннями логістики. Зізнається, доводилося брати до рук і зброю. Коли приїздив додому, намагався заробити гроші для родини, збирав допомогу для армії і повертався знову на схід. Жити доводилося у шаленому темпі, інколи майже не спати, їсти раз на день. Вибір чоловіка нерідко не розуміли і засуджували. Дуже було багато знайомих, які на той час висловлювали погляди трошки протилежні моїм. Звичайно, з того часу змінився і круг, коло спілкувань, практично кардинально от, з того часу. Але, в принципі, дуже залишилось багато нових друзів з'явилося в першу чергу і перевірилися старі. По-різному ставилися до співвітчизників і жителі Донбасу. Однак, пригадує Борис Смалеус і світлі моменти своєї участі в АТО. Багато хто реагував на нас по-різному. Діти завжди, вони були наскільки піднімали настрій, скажімо, своєю поведінкою. Вони інакше завжди вітали. Ми намагалися їм якоїсь коли купити, щоб якісь декілька ящиків морозива роздати. Діти є діти, вони завжди реагують. Вони, скажімо, відчувають, мабуть, краще, ніж люди старшого віку. Кропивничанин Олег Плохов познайомився із Борисом, коли той допомагав армії як волонтер. Переконує, побратим зібрав мільйони для забезпечення армії, знаходив людей, які безкоштовно ремонтували техніку. Борис нам зробив, мабуть, більше, ніж нам зробило все Міністерство оборони на тоді. Борис із тих людей, які, знаєте, от, як говорять, от, надіжний чоловік. Он мало шутил, он мало улыбается, наверное, такой, знаете, он такой основательный, надежный украинский мужик. Згадує, як Борису вдавалося зберігати спокій навіть під час бою. Помню, не помню, то ли 8-й опорний, то ли Азеряновка, тоже там прошел бой, а в то время там были чеченцы, и они очень крепко нас туда поджимали. Вот. И как раз я как раз приехал туда, только-только бой закончился. И все такие, знаете, в шоке. После боя адреналин, знаете, все такие глаза круглые. И Борис такой, я режиссер, Боря, что ж тут? Да ничего, трошки постреляли, говорит. Борис Смалеус має 2 бойові нагороди, але не має жодних пільг як учасник бойових дій. Каже, вони йому не потрібні. Є люди, які цієї допомоги потребують більше. Свою родину може забезпечити сам, а добровольцем став через відповідальність перед своєю країною. Бойовий досвід готовий використати, якщо ситуація на сході загостриться. Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.